Це Юлія Савченко свою доньку вакцинувала з перших днів її життя. Каже, робити щеплення чи ні, не вагались. Моєму дитинку вже 6 років. Моїй дитині вже 6 років. Від народження ми робили всі планові щеплення. До нас було і лікар приходив щотижня, робив щеплення вдома. Ніяких побічних реакцій у нас не було, все було добре. Я вважаю, що щеплення потрібно робити і можна, і треба для того, аби наші діти були хоч якось захищені від цих вірусів, що зараз ходять. Та й батьки наші робили щеплення, і нам робили. Всі живі, здорові. Це головне. 6-літня Ксенія ходить в перший клас, імунітет зміцнює спортом, займається танцями та гімнастикою. Мені не можна хворіти, бо я артистка. Коли і з яким інтервалом вакцинуватись, визначено національним календарем профілактичних щеплень. Дотримання цих часових проміжків, говорить лікарка-імунолог Ольга Жмура, гарантує захист від 10 хвороб. Поліоміеліт, туберкульоз, коклюш, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, гепатит Б та хіб-інфекція. Інтервал між вакцинами повинен бути не менше 1 місяця. Якщо це живі вакцини, більше, менше не можна. В один день робимо живу вакцину, можемо комбінувати з інактивованою. Дві живі вакцини комбінувати в один день вакцинації ми також не можемо. Наприклад, ще в перші дні життя немовлятам роблять щеплення від туберкульозу. У випадку зараження цією хворобою перший рік життя існує ризик захворіти на туберкульозний менінгіт, що вражає мозкові оболонки. А 3 дози проти гепатиту Б, введені до 6 місяців, виробляють довічний імунітет. Побічні дії, звичайно, існують як від любих захворювань є ускладнення, так і від вакцини можуть бути деякі ускладнення. У дітей це температурні реакції, біль, місцева реакція, припухання. Надзвичайно рідкісні – це анафілактичний шок, це фактично 1 на 10 000 вакцинованих дітей. У Ельвіри Бірозі на вакцинацію інші погляди. Вона – мама 2 дітей. Донька ходить в 7 клас, син – в садочок. Я проти. Чому? Тому що в нашій країні... Чому? Та тому що в нашій країні я не розумію, навіщо малій дитині в 2 роки робити 20 щеплень. Якщо він добре розвивається, він не хворіє. 20 – це не 5, не 3, не 8, це 20. Якщо б ми жили в Європі, і там хтось би давав нам якісь гарантії якості, то так, 100%. А зараз – ні. Я, наприклад, не одна. Знаю дуже багато відомих людей, які не роблять щеплення дітям. Навіть багато лікарів не вакцинують своїх дітей. Вони, напевно, на це є причини. Ельвіра Бірозі говорить, в садочку інша дитина зі щепленням захворіла на кір. Ми робимо щеплення, але деякі. Ті щеплення, які в родині вирішили за потрібне. Не всі. Я вважаю, що має бути в країні у нас право вибору. Не має бути обов'язковою наявність щеплень. Щоб не було потім все, ми в садочок вас не візьмемо. Я мати, і я повинна вирішувати. Врешті-решт, я несу відповідальність за життя своєї дитини. Вони хворіють на всі ці хвороби, і знову ж питання, навіщо йому робити щеплення? Щоб він це все переносив? Ці температури, ці опухлі ноги? Лікарка-імунолог Ольга Жмура каже, такі випадки бувають. Вже більше 100 000 населення в Україні перехворіло на кір, маємо смерті від корі. Якщо взяти, скласти всі ті можливі ускладнення від вакцини і ускладнення від захворювання, то, напевно, краще все-таки вакцинувати, щоб ваша дитина не була в лікарні, не хворіла, не лежала 3 тижні в лікуванні, а то й навіть в лікарняній установі, то й навіть отримувала купу ліків. А ще частіше, що відбувається, це на апараті штучної вентиляції легень лежать діти на корі. В Миколаєві хворих на кір зафіксовано близько 500 людей, як дорослих, так і дітей. Лікарні забезпечені всіма необхідними вакцинами. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.